Імунізація буксує. У селах і райцентрах люди налякані через міфи і чутки про вакцинацію. Невільне волевиявлення. Жителів Ордло примушували брати участь у російських виборах, погрожуючи звільненням. Обладунки, кінота та дух середньовіччя. На Івано-Франківщині відбувся щорічний фестиваль «Галицьке лицарство». Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Один армієць зазнав осколкових поранень на Донбасі, його стан задовільний. Напередодні ворог 8 разів порушував режим тиші біля Майорська та Луганського. Супротивник прицільно накривав із протитанкових гранатометів. У напрямку Новозванівки двічі обстріляв українські позиції з мінометів забороненого калібру. Біля Оріхового найманці використали автоматичні станкові гранатомети і стрілецьку зброю. На атаки противника підрозділи ЗСУ відкривали вогонь у відповідь. Правоохоронці затримали колишнього посадовця МВС, причетного до вбивства під час Революції Гідності. Як повідомили в офісі генпрокурора, у лютому 2014 року підозрюваний, виконуючи злочинний наказ керівництва Головного управління МВС України у Києві, влаштував теракт. Троє людей тоді загинули, понад 70 зазнали поранень. В офісі генпрокурора ім'я затриманого не називають, але за даними ЗМІ це Юрій Спаських. Він почав переховуватися від органів слідства на початку вересня, коли йому повідомили про підозру. Єдина Росія – лідер на виборах до Держдуми. Далі йдуть комуністи. Активність громадян 47%. Такі дані ЦВК на 10-ту ранку після підрахунку 85% бюлетенів. Досі не оприлюднили дані електронного голосування в Москві. Через це прихильники опозиціонера Олексія Навального звинуватили владу у намірі вплинути на результати. Незалежні спостерігачі повідомляють про численні фальсифікації, каруселі та вкидання. Окрім того, федерація долучила до голосування українців на тимчасово окупованих територіях, у Криму та на Донбасі. Жителів Ордло під загрозою штрафів та звільнення вивозили безкоштовними автобусами і потягами в Ростовську область. Хто не мав російського паспорта, отримував його просто на вході до дільниці. У вітчизняному МЗС висловили рішучі протести щодо протиправного проведення виборів на тимчасово окупованих територіях і закликали міжнародну спільноту результат волевиявлення не визнавати. 8 людей загинули внаслідок стрілянини в університеті російського міста Перм. Поранених 14. Вогонь відкрив 18-річний Тимур Бекмансуров. Момент, коли хлопець заходить до одного з корпусів вишу, зафільмували студенти. Частина з них закрилася в аудиторіях. Зсередини дехто в паніці вистрибував з вікон другого поверху. Правоохоронці поранили нападника під час затримання, а розпочато кримінальну справу за статтею вбивства. Зазначу, незадовго до атаки стрілець опублікував допис у соцмережі, заявив, не є членом екстремістських організацій, а його вчинок не теракт. Мотиви злочину встановлює поліція. Відсьогодні в Україні почали діяти нові протиепідемічні обмеження. Основна особливість у тому, що вони не поширюються на вакцинованих людей. У зеленій зоні залишається обов'язковий масковий режим у громадських приміщеннях і транспорті. У жовтій забороняються масові заходи, а кінозали і театри мають бути заповнені лише наполовину. Також заборонено працювати закладам, де щеплені менше як 80% працівників. У помаранчевій зоні місцева влада може запроваджувати додаткові обмеження, а в червоній – заборони найсуворіші, однак вони не застосовуватимуться, якщо весь персонал і відвідувачі закладів повністю вакциновані. За минулу добу в Україні 2265 нових ковід-заражень, 44 людини померли, 1200 хворих доправили в лікарню, одужало понад пів тисячі. Найбільша кількість підтверджених інфікувань на Харківщині, Буковині та в Києві. За даними ресурсу, що відстежує ситуацію з коронавірусом у світі, Україна на 19-му місці за поширенням і за кількістю смертей від ковіду. Кампанія з імунізації населення в Україні забуксувала. Препаратів удосталь, а охочих катьма. Найбільше скептиків у селах і райцентрах. Люди там налякані через міфи і чутки про вакцинацію. Станіслав Кухарчук продовжить.
Село Мошни за 40 кілометрів від Черкас. О 9 ранку біля станції юних техніків збираються люди. Раз на тиждень тут проводять вакцинацію проти ковіду. Цього разу щеплення мають отримати працівники місцевих закладів освіти. Щоправда, самі вони цьому не надто раді. Ви знаєте, багато інформації начулися вже. І тому якось трошки боїмося, чесно сказати. Кажуть, вроді би добровільно, але якщо ви, директор сказала на педраді, не привакцинуєтесь, наш заклад буде опечатаний. Аби люди не боялися, медики показують вакцину, яку спеціально привезли Черкас. Це вже відомі CoronaVac і Pfizer. Валентин перший у черзі і заходить до кабінету з острахом. У хлопця це перша вакцинація, тому він помітно нервує. Каже, не так боїться ймовірних наслідків, як самого уколу. Але через хвилювання його навіть не помічає. Сьогодні не розпарювати руку, притримай. Дехто з освітян свідомо отримує вже другу дозу вакцини. Прийшли близько півсотні працівників садочків та шкіл. За натовпом через дорогу з підозрою спостерігають продавчині місцевого ринку. Пані Надія каже, вакцинуватися не піде навіть під примусом. Ні, не хочу я. А чого? Бо сортю, на що вони туди ковбаси. Що воно там накладено туди. Юшка якось набутають та дадуть, що й очі вилізуть до завтра. І таких жителів у Мошнах чимало, запевняє сімейна лікарка Ганна Путря. Ще з весни вона проводить агітацію серед своїх пацієнтів. Та результати поки що не тішать. У Мошнах відсоток вакцинованих невеликий. Але я думаю, що ця ситуація дуже швидко виправиться, як тільки підуть перші пацієнти. У нас завжди так. У нас же ж народ чекає, поки не буде ситуація СОС. Та й у цілому по області статистика вакцинації мало оптимістична. З весни тут щепилися лише 12% населення. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. У Миколаєві через рясні дощі прорвало каналізаційний колектор. Нечистоти залили кілька вулиць, десятки дворів. Люди скаржилися, що через потоки бруду і нестерпний сморід не можуть вийти на вулицю, тому викликали аварійку. Але бригада виїжджати відмовилася, доки жителі затоплених вулиць не підняли на ноги місцевих чиновників. Українські прикордонники під ваговозом на запасному колесі виявили юного нелегала. У пункт пропуску Порубне, що на кордоні з Румунією, транзитом із Туреччини до Латвії прибула вантажівка. Під її причепом виявили іноземця. З'ясувалося, це 16-річний афганець. У такий спосіб він їхав уже третю добу, щоб добратися в ЄС. Водій авто українець каже, про пасажира не знав. Було видно явні ознаки його ослабленого організму. Чоловік 3 дні нічого не харчувався, тому прикордонникам довелося напоїти хлопця чаєм та надати їжу. На даний час здійснюються всі заходи щодо встановлення обставин правопорушення, з'ясування та ідентифікації чоловіка. Польські прикордонники виявили тіла 3 загиблих на кордоні з Білоруссю. Обставини їхньої смерті встановлює прокуратура Польщі. У слідчому комітеті Білорусі повідомляють лише про одну жертву. Це 39-річна громадянка Іраку. Поряд із нею перебували 3 дітей, а також чоловік і жінка літнього віку. З ними спілкуються слідчі обох країн. Раніше Польща і Литва закликали ЄС переглянути міграційну політику. Уряди обох країн вважають, заходів на національному рівні недостатньо для боротьби з потоком нелегалів із території Білорусі. У світі напередодні зафіксували понад 350 тисяч заражень ковідом. Близько 6 тисяч людей померли. Серед країн з найбільшим денним приростом – США, Індія та Велика Британія. У Бразилії теж підвищується статистика інфікувань. За вихідні понад 150 тисяч хворих на майже 1000 смертей. А в Мадриді молодь протестувала через карантинні обмеження. 25 тисяч студентів прийшли на нелегальну вечірку. Поліція розганяла їх упродовж кількох годин. В Ізраїлі школярів зобов'язали тестуватися на ковід після канікул. Кількість недужих дітей там стрімко зросла після свята Рош Гашана. А людей старшого віку та з групи ризику закликають робити третє щеплення проти коронавірусу. Наскільки ефективним воно буде і чи зможе захистити від ковіду назавжди? Антон Готліб з'ясовував.
Кампанія з ревакцинації стрімко набрала обертів. За день щеплюють десятки тисяч людей. Заохочує навіть прем'єр-міністр Нафталі Беннет, записав аудіозвернення і телефоном закликає особисто кожного. Ідіть, вакцинуйтеся, тільки так зможемо перемогти епідемію. Записатися можна будь-коли. У чергу на щеплення ставлять буквально за кілька годин після звернення. Наш колега Сергій Ауслендер свій бустер уже отримав. Третью дозу можно получить примерно через полгода после второй. Вот у меня вторая прививка была где-то в начале февраля, соответственно, прошло уже 6 месяцев, и можно, соответственно, получать бустерную прививку. Ее стараются делать той же самой вакциной, которую делали и первые две, и вот в моем случае это Pfizer. Дозволили щеплювати бустером і дітей з 12 років, але прогнозів щодо результатів ревакцинації поки що ніхто не дає. Утім, покладають великі надії і медики, і чиновники сподіваються, що третя доза зможе запобігти хвилі захворюваності. Ізраїль вийшов на епідеміологічне плато. Схоже, третя бустерна доза вакцини почала давати перші результати. Кількість важкохворих зменшується, а це один із найкритичніших показників для системи охорони здоров'я. Стабілізувалась також ситуація із зараженими. Їх багато, але значного приросту кількості немає. Утім, не все так добре. На показниках захворюваності позначилося відкриття шкіл. Як і передбачали епідеміологи, сотні тисяч учнів через кілька днів занять пішли на карантин. Ми роздаємо тести батькам дітей, щоб вони перевіряли їх удома. Це, звичайно, не гарантія від захворювання, але може допомогти у виявленні заражених. Це не обов'язково, закон такого не вимагає. Але ми просимо батьків співпрацювати з нами, і абсолютна більшість погоджується. Докинуло хмизу в жар і рішення американського регулятора FDA. Той несподівано відмовився схвалювати третє щеплення для людей молодших за 65 років. І в ізраїльському МОЗі тепер побоюються, що таке рішення взагалі відіб'є у людей бажання ревакцинуватися. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Тисячі індійців вийшли святкувати день народження Ганеші, попри заборону владу, через карантин. Це релігійне свято, місцеві жителі дуже шанують, вважають, якщо омити статую Бога у купелі, зцілишся і матимеш успіх. Утім, лише за останню добу в Україні зафіксували майже 31 тисячу нових хворих на коронавірус. Влада намагається пришвидшити щеплення, щоб відкрити країну для туристів. На сьогодні індусам вдалося вже понад 800 мільйонів зробити доз вакцин. День без автомобілів. Напередодні Париж заборонив водіям рухатися містом. І жителі відразу зауважили, шуму і смороду поменшало. Здавалося б, суцільні переваги, та не для всіх. Докладніше Ольга Жудецька. Париж дихає. З таким гасом у французькій столиці відбувся вже традиційний день без автомобілів. Скориставшись теплою погодою, тисячі жителів виступили в середмістя. Насолодитися пішохідними прогулянками та зблизька роздивитися тріумфальну арку, яку саме обгорнули блискучою тканиною, за задумом сучасного художника Христо. Безавтомобільною ініціативою жителі задоволені. Стало менше шуму, повітря чистіше. Для нас це нагода прогулятися Єлисейськими полями і побачити тріумфальну арку, не з тротуару. Як же приємно споглядати краєвиди міста. А сьогодні воно дещо незвичайне. Обмеження для водіїв діє від 11 і до 18 години. Авторух заборонили по всьому місту, окрім кільцевої. Виняток – громадський і спецтранспорт. Порушникам штраф – 135 євро. На в'їзді до міста поліцейські завертали водіїв та пропонували їм припаркуватися на найближчій автостоянці. Та це не всім було до вподоби. Паркування коштує 8-10 євро за годину. І вони ще кажуть нам їхати до Парижа громадським транспортом. Приміські потяги нагадують вагони для худоби. У них немає кондиціонерів і решти зручностей. Тож день без авто – це складно. У парижан усе добре всередині їхнього периметру. А що там зовні, їх не обходить. Останніми роками мерія Парижа дедалі більше наступає на автомобілістів. У місті їм дозволено рухатися до 30 кілометрів за годину. Багато вулиць стали пішохідними. Ще за рік середмістя планують зробити зоною обмеженого пересування, тобто не пускатимуть транзитні автівки. Це було б чудово. Справді, буде місто для людей, а не для машин, де можна бігати, дозволяти дітям гратися на дворі і безтурботно гуляти. Проте міста такі великі, іноді доводиться долати значні відстані, тож не знаю. Можливо, метро мало би замінити наземний транспорт.
День без авто у французькій столиці влаштовують уже всьоме. Одночасно з Парижем таку саму акцію проводить і Брюссель. А з огляду на високий рівень забруднення та зміни клімату, мерії цих міст пропонують зробити суботу пішохідним днем у всій Європі. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». У Мадриді сотні людей виступили проти кориди. Захисники прав тварин оточили арену Лас-Вентас, де влаштовують традиційні змагання з биками. Мітингарі обурені тим, що в 21 столітті досі дотримуються такого жорстокого звичаю і вимагають посилити законодавство, яке регулює правила поведінки з тваринами та, зокрема, кориду. Учасники протесту стверджують, в іспанському суспільстві нині більше противників мистецтва тореадорів, аніж його шанувальників. Немає жодних підстав для виправдання кориди. Биків для цих змагань розводять з єдиною метою – убити. Тобто це тварини, які від початку приречені на страшну смерть. Є багато громадських коштів, які можна спрямувати на їхнє утримання. І ми не можемо виправдовувати криваву справу, що ганьбить імідж нашої країни. «Подаруй їм дім». У Києві відбулася виставка безпритульних котів. На ній показали безпородних тварин на будь-який смак. У кожного з пухнастиків своя трагічна історія. Скільком вдалося віднайти нові домівки, розкаже Марина Глущенко. Чорні, білі, великі і малі. Майже 200 котів без хатків з різних притулків України зібрали в одній виставковій залі. Мета заходу – допомогти пухнастикам знайти своїх господарів. Коли стояв питання про те, яких тварин завозити на виставку і в якому кількості, ми, в принципі, звісно, старалися орієнтуватися на те, щоб допомогти більше старшим тваринам, які вже давним-давно сидять в приютах. Ось цю кішечку знайшли у літню спеку майже неживою. Її звати Фані. Вона стерилізована, щеплена та цілком готова приїхати до нових господарів. А це куколка. Їй пощастило врятуватися від рук шкуродера. Вона одна з тих, хто вже багато років шукає свій дім. Під час виставки понад 74 лапих змогли знайти свої нові домівки. Одного з них забрала пара – Микола та Олена. Кажуть, давно хотіли прихистити пухнастого друга. Побачили об'явлення, що ось тут буде таке мероприятие. И решили, что ну, как раз время настало, нужно брать. Хочется, чтобы у них был и уют, и забота. И думаю, что это как раз тот случай, когда можно завести домашнего питомца и сделать какое-то благо. Стати новим власником чотирилапого просто. Достатньо заповнити спеціальну форму. Проте не всім безпритульним тваринам вдається знайти своїх господарів. К сожалению, в Україні, в місті Києві, вулиці переповнені тим животним. И какой-то особой программы по стерилизации, то есть она существует, но она движется все очень медленно. Все, власти, конечно же, пытаются сделать, но это не те темпы, о которых мы рассчитывали. Поэтому в любом случае у нас каждый день на улице оказывается сотни животных. Незабаром зима, тож організатори закликають не зволікати і встигнути врятувати від холоднечі хоча б одного вуличного кота. Марина Глущенко, Василь Синіцин, новини, телеканал «Інтер». За 21 день із Бельгії до України велосипедом. У Тернополі фінішував Ярема Венгринович, бельгієць українського походження. Навіщо 23-річний відчайдух здолав понад 2,5 тисяч кілометрів і хто допомагав йому у цій мандрівці? Розкаже Христина Гашенко, вона зустрічала велосипедиста у Львові. Бельгієць українського походження Ярема Венгринович 28 серпня стартував з бельгійського Льована до українського Тернополя, де народився його батько. А все для того, щоб зібрати кошти для дітей, які постраждали через війну на Донбасі. Перед стартом хлопець у соцмережах закликав небайдужих допомогти малечі, переказавши будь-яку суму благодійному фонду. Боляче бачити, що Україна не може розвиватися через війну. І окрім того, що там ще є діти, які змушені були втікати зі своїх домівок, які не можуть ходити до школи. 21 день мандрував велосипедом бельгієць, перетнув Нідерланди, Німеччину, Чехію, Словаччину, Польщу і нарешті дістався України. Остання зупинка перед фінішем у Львові. На Ярему чекають тут, у центрі Львова, на площі Ринок. Незважаючи на холод і дощ, зустріти спортсмена прийшло чимало охочих. Тут рідні та друзі спортсмена. Це є гордість цієї нашої родини, що дитина вихована в такому патріотичному дусі, знає свої коріння і дійсно свою енергію скерував на таку добру справу. Поруч батьки Яреми, Віталій та Орися. Благодійну акцію свого сина підтримували і якщо батько лише телефоном, то мати автівкою супроводжувала його з Праги до Польщі.
Я собі не дозволяла ті темні думки, знаєте. Хоча я знаю, може то і то статися. Але ми так, все було так зорганізовано, щоб все було захищено максимально. Сам Ярема каже, подолати 2500 кілометрів було нескладно, бо ретельно готувався до подорожі. Понад рік тренувався. Щоправда, дорогою дошкуляли сильні вітри, а ще вантажівки, які часто нехтують безпечною дистанцією. Не було такого одного моменту, що я думав, ой, чому я це зробив? Абсолютно ні. Навпаки, я думав, як я би це ще раз зробив, я би так само зробив, без питань. Успішно фінішував Ярема в Тернополі. За період мандрівки хлопцеві вдалося зібрати до 10 тисяч євро, а також речі майже на 20 тисяч євро. Усе це передадуть новоствореному притулку для матерів із дітьми в Сєвєродонецьку. На півроку жінка може там поселитися, і весь цей час наші фахові соціальні працівники будуть займатися її реабілітацією. Через півроку вона виходить в самостійне життя, ми продовжуємо з нею працювати, а в притулок заселяється нова жінка, і таким чином на такому потоці багато дітей будуть врятовані від долі сироти. На черзі в Яреми інший благодійний проєкт. Сподівається, йому вдасться привернути увагу небайдужих до ще однієї суспільної проблеми. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. Відважні лицарі та дух середньовіччя. У Галичі відбувся щорічний фестиваль «Галицьке лицарство». Молодь з усієї України приміряла старовинні обладунки та випробовувала силу в бою. Реконструктори відтворили одну з найвідоміших переможних битв військ короля Данила з іноземними загарбниками. Усе бачили наші кореспонденти. На пагорбах однієї з колись наймогутніших фортець Галицько-Волинського князівства чути брящення мечів та тупіт кінських копит. Відважні воїни нині знову зійшлися на ристалищі у запеклому бою. Максим у таких турнірах не новачок, тренується вже 5 років. Каже, вправлятися треба постійно, бо лицар носить на собі щонайменше 25 кілограмів. На мені, наприклад, це йде обладунок 14 століття. Тут йдуть ватні ноги повністю, сегментовані руки, різні спини плече, лікоть і наруч. І так само пластинчатий корпус. Ось можна буде бачити, тут сильні пластини металеві. На ристалищі шикуються лицарські команди 10 на 10. Правила прості, перемагає та, яка першою повалить на землю всіх суперників. Ну що, Галич, готові? Вас не чути, Галич! Бій! Дозволені будь-які прийоми та зброя. Сокири, шестіпери, мечі, боротьба, бокс, мечі, щити. І, в принципі, як завгодно, але не можна бити ззаду. Заголін. Серед учасників турніру чимало жінок. Участі в боях, звісно, не беруть, проте мають не менш відповідальні обов'язки. Допомогти хлопцям одягнутися, роздягнутися, подати зброю, поправити обладунки, підшити обладунки, якщо потрібно. Глядачі від видовища в захваті. Тут дуже багато, крім рицарів, ще і дівчата в різних костюмах, і ну просто дух того часу і тут присутній. Це відчувається, що хлопці, по-перше, вони займаються цим, це з любов'ю зроблене, а по-друге, що вони дійсно знають, що вони роблять. Ну, тобто їх спокійно заточити мечі і відправити в середньовіччя. Так. За словами організаторів, головна мета фестивалю – зацікавити людей історією. Ми його започаткували для того, щоб зробити туристичну промоцію Галича, щоб про це місце знали не тільки галичани, прикарпатці, але й всій Україні. Ми хочемо передати сам той дух, саму атмосферу і показати нашим гостям ту історію, на яку ми заслуговуємо, і як Україна, як велика держава. Цьогоріч уперше тут провели і масштабну реконструкцію бою. Відтворили переможну битву короля Данила над іноземними загарбниками 1221 року. Участь у ній взяли реконструктори з усієї України. Ольга Клюєва, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Альтернативний Октоберфест розпочався у Німеччині, оскільки масштабний фестиваль пива і ковбасок скасували через пандемію другий рік поспіль, Мюнхен влаштував окремий захід. Долучилися півсотні барів і ресторанів, хмільні трунки гостям наливатимуть під жваву музику до 3 жовтня.
У Лос-Анджелесі оголосили лауреатів 73-ї телевізійної премії «Еммі». Так званого телеоскара вручили у 24 категоріях. В 11 з них переміг серіал «Корона», в якому йдеться про життя монаршої родини Великої Британії. За роль королеви Елизавети ІІ статуетку отримала Олівія Колман. Джоша О'Коннора відзначили за роль молодого принца Чарльза. Найкращим комедійним серіалом назвали Теда Лассо, а «Ферзевий гамбіт» переміг у категорії «Найкращий міні-серіал». Церемонія вручення «Еммі» офлайн відбулася вперше за 2 роки. 2020-го захід на тлі пандемії провели віртуально. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка. До зустрічі завтра на Інтері.